Баха видається очевидною, якщо не знати, що 100 років по смерті його творами майже ніхто не цікавився. В Лейпцигу біля Томас Кірхе стоїть пам'ятник Баху. Велична постать композитора доповнюється кількома показовими деталями. Гудзик на його вбранні ледь тримається на ниточці, а одна кишеня взагалі вивернута навспак. Постійна зануреність у свою творчість не лишила шансів дбати про зовнішній вигляд і статки. Слухання музики Баха завжди дивує кількома моментами. По-перше, це поєднанням величного і простого. Наприклад, біблійної вселенської скорботи і несподіваного жарту або гумору. По-друге, це увага до музичної барокової символіки. Приміром, наслідуванням інтонаціям людської мови, яка надзвичайно емоційно забарвлена. Це й музично розроблені символи журби, страждання, смутку, що відповідає загальному протестантському контексті, в якому жив і творив Бах. По-третє, це образ людини, через яку розігрується воля Божа. Також доволі важливий аспект у дусі Мартіна Лютера. Але дієва людина, усвідомлюючи свою гріховність, хоче подолати слабкість і шукає вірного шляху спасіння. Вона ніби постійно на чатах, очікує на якийсь знак, готова пройти всі випробування. Нарешті музика Баха втілює динаміку людського прагнення, прокидання, вихід, воскресіння, подорож, піднесення, хоча неодмінно вагання.